Слава Україні, високошановне панство! Ми продовжуємо з вами нашу рубрику, яка називається «Протеанглізм». Нагадаю, що два попередніх наші записи стосувалися слова «хайп», хоч правильно мало би бути «гайп», хоч правильно насправді це «галас» і «лемент», а також наше відео було про слово «булінг». Сьогодні ми поговоримо про окремий тип хибних запозичень у нашій мові, яких називають кентаврами. Слова кентаври. Що ж це таке? Слова кентаври – це коли через власну недолугість, через незнання своєї мови, через меншу вартісність, через наслідування чужинця, сполучають чуже слово зі своїм. До прикладу, піар-технології. Так? Але ми сьогодні поговоримо про політичне слово, на яке я натрапила у Фейсбукові, і була страшенно здивована з такого дикого утворення, яке колись би в 19 столітті в Галичині назвали би дивоглядом. Що це таке, панове? Я натрапила на слово кентавр, на слово кентавр, єс за є ес. Ви уявляєте усю глибину кризи жанру цієї політичної структури, яка називає себе європейською солідарністю, що так звані висуванці від депутати від цієї політичної сили у Фейсбуці ідуть під словом кентавром абсолютно чужинським, абсолютно варварийським «єс», «єс». Це все одно, що казати «да» за тебе або ще щось подібне. Тому я тим представникам цієї квазі-опозиційної сили хотіла би порекомендувати прочитати закон, який вони так підносили несамовито і так вихваляли його, що, мовляв, це їхній несамовитий здобуток, проголосований мовний закон 26-го квітня, 25 квітня 2019 року. Як бачимо, цей закон абсолютно не розв'язує мовного питання в Україні, і понад те ширення від цього політичного квазі-опозиційного утворення своєї реклами під кентавром ЄС, ЄС свідчить про те, що закони, які вони самі собі створили, вони не читають. І ось чому. У цьому законі, так би мовити, приписаному тодішній владі, яка довела до Зеленського, а отже до Медведчука, зазначено у статті 3, читаю, чітко виписано умови сприйняття чужомовної лексики. Позиція Г. Вживання замість іншомовних українських слів, словосполучень і термінів у разі, якщо в українській мові існують рівнозначні відповідники та підвищення рівня обізнаності громадян про них. Тобто закон приписує нам вживати замість іншомовних слів українські відповідники, а представники цієї квазі-політичної сили опозиційної не просто вживають іншомовне слово якимось способом пристосовано до нашої мови, а вони живосилом беруть це слово, роблячи і творячи таким способом англо-український суржик, вважаючи, що вони дуже дотепно заримували ЄС, ЄС. А я хочу тим ЄСівцям, які перед тим були ударівцями, ще перед тим були СДПУО, належали до них, ще перед тим були якоюсь солідарністю, ще перед тим було нашою Україною, ще перед тим належали до партії регіонів. Я перерахувала всі партії, до яких належав їхній святий Петро. Так от я їм хочу нагадати, коли вони йдуть на вибори під тим диким варварським гаслом ЄС, ЄС, що Англія вийшла з Європейської унії, тому нема чого єсити. Спам'ятайтеся, свідки святого Петра, вам тоді треба вживати німецьке «йо», чи як там по-німецькому, чи ще якесь слово вживати. Можна і по-польському, і по-чеському, і по-еспанському, і про-італійському. Я розумію, що представники цієї політичної сили – це бігуни на короткі дистанції по різних партіях, тому їм абсолютно байдуже, з якої мови брати запозичення і закидувати його в українську мову.
Завершуючи наш дуже стислий огляд цього дикого слова кентавра від ЄСу, хотіла би процитувати вам думку однієї мега дивовижної постаті нашої культури, про яку ми мало знаємо, Дарії Віконської. Якщо хочете більше довідатися про цю пані, дивіться наш ген українців. Отже, що каже ця царівна пані, адресуючи свої думки, зокрема і тим, які зараз бавляться в політичні антиукраїнські проєкти. Розв'язка проблеми для нас не в тому, щоби безумовно приймати або відкидати чужинні впливи. Мусимо брати до уваги потребу знайомитися з чужими осягами. Мусимо також боронитись перед небезпекою затратити або викривити власне національне обличчя, отак як викривили свідки Святого Петра. Єс, єс. Викривити власне національне обличчя. І Дарія Віконська пропонує рецепт тим перебранцям, тим, які не здатні побачити силу в собі, які не бачать сили в українському слові «так», а їм треба єесити, запозичуючи це слово з мови і країни, яка вийшла, слава Богу, з того ЄС. Отже, у чому ж полягає розв'язка за Дарією Віконською? Розв'язка полягає для нас на дбайливій селекції, яка відкидатиме з чужинних впливів те, що корисне, а передовсім на активній поставі супроти тих впливів. Отже, відкидатиме те, що для нас, перепрошую, не корисне, а те, що корисне, звісно, можна взяти і пристосувати для своєї мовної системи. Отже, не забруднюємося мінливими політичними проєктами-фантиками і пильнуймо власну чистоту. І пам'ятаймо, сила в нас самих. ЄС минуще, Україна вічна. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтеся на наш YouTube-канал і ширте нашу інформацію, яка дає силу і певність нашої мови.